Вадим Машталер працює фітнес-тренером в одному із спортивних залів Хмельницького. Каже, на час локдауну вирішив перенести тренування в онлайн-режим. Щоб не втратити фізичну форму, я вирішив для тих підопічних, які займаються в мене безпосередньо в залі, створити марафон, який буде розпочинатися з понеділка і по 25 число. Проте для всіх бажаючих в мене є загальний марафон схуднення онлайн, відеоформаті, який я розпочну 15 числа і буде тривати 21 день. Вадим додає про програму проходження марафону. Я розписую харчування. Ми перед тим спілкуємося для того, щоб людину психологічно підвести до цього, що пора закінчувати з цими олів'єшками, пора перейти на здорове харчування, розписую, яке воно має бути. І відеовправи, які я закидую в чат, який я створив для марафону. І людина наглядно бачить, як це виконувати і повторює. Це є зручно тим, що я не підв'язую людей під якийсь конкретний час. Людина може виконувати ті чи інші вправи в будь-який для себе доступний час. Олександр працює баристою у кав'ярні. Розповідає, як працюватимуть на час локдауну. На період локдауну з 8 по 24 січня працюємо на виніс при вході зі столу. Усі засоби дезінфекції в нас також присутні. Додає, у перший день локдауну відвідувачів небагато. Адміністраторка закладу харчування Лілія Шевчишина розповідає про роботу закладу у період з 8 по 24 січня. Працюємо зараз на даний період карантину, з локдауну повного з 8 по 24 тільки на самовиніс або доставочку по місту. У нас йде закрите приміщення зараз, наші гості не присідають в залі. Тобто замовляють тільки з собою. У нас є і соціальні мережі, є і телефони, де ми приймаємо замовлення і робимо доставочку людям додому. Нагадаємо, під час локдауну, який розпочався 8 січня, заборонено відвідування закладів освіти, окрім дитячих садочків, роботу закладів харчування, крім доставки, проведення масових заходів, роботу торгових центрів та непродовольчих магазинів, закладів культури, фітнес-центрів та басейнів, роботу непродовольчих ринків, дозволено роботу громадського транспорту, аптек, торгівлю, засобами гігієни та зв'язку, робота АЗС без зон харчування, робота перукарень та салонів краси за попереднім записом, робота готелів, дозволена торгівля продовольчими товарами, технічне обслуговування та ремонт авто. Спортивні заходи дозволено проводити без глядачів. Триватиме локдаун в Україні до 24 січня. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.